Соціальний працівник – професія не з легких. Постійні контакти з різними за характером людьми, стреси і невелика зарплата приводять до того, що працювати до територіальних центрів соціальної допомоги приходять лише ентузіасти. Такі, наприклад, як Наталія Заворотинська, яка доглядає за 11 підопічними в районі вулиці Рокоссовського, Космонавтів та Савчука. Мій робочий день починається о 8 годині. За день я буваю у 4-5 людей. До кожного індивідуальний підхід. Комусь там треба сходити в магазин, комусь треба приділити моральну підтримку. Багато дуже роботи, стараємося, значить, укластися. 1,5-2 години у нас виходить на одну людину. Незважаючи на всі обтяжливі аспекти своєї роботи, Наталія вважає, що їй пощастило. Адже серед її підопічних є Анатолій Олексійович Шевченко. Людина з дивовижною біографією. Він спочатку служив військовим льотчиком у найвіддаленіших куточках Радянського Союзу – Сахалін, Курильські острови, Хабаровськ, а потім перейшов у цивільну авіацію. Побував у Казахстані, Узбекистані, Росії та інших країнах, а у 2008 році повернувся до рідного Чернігова. Ну, судьба така стала, сложилася, що я там остався. Так склалася доля, що там у мене нікого не залишилось. Тому я вирішив приїхати сюди. Тут у мене рідні, сестра була, племінники і батьки мої тут поховані. Так що я в Чернігові остаточно. Доживати буду тут. Для свого віку Анатолій Олексійович напрочуд активна і педантична людина. Ретельно планує свій день, тримає помешкання у бездоганній чистоті, а також часто прогулюється Черніговом. Особливо полюбляє бувати на Валу та Алеї Героїв. Самі чернігівці, які тут живуть, вони особливо не замічають. Самі чернігівці, які тут живуть, зазвичай не помічають, як змінюється місто. А я помітив. Я жив у Росії і сюди приїжджав тільки на відпустки. І коли приїжджав, то кожен раз бачив щось нове. Наталія Заворотинська та Анатолій Олексійович Шевченко знайомі майже 9 років. Двічі на тиждень вона відвідує свого підопічного, допомагає йому з побутовими справами. За довгий час Наталія стала йому майже донькою, зізнається Анатолій Олексійович. Дуже у нас все проходить гарно, зустрічає з посмішкою, проводжає теж. Дуже. У неї хороший характер. Коли вона приходить, у мене радіє душа. Я навіть співаю пісні, коли вона приходить. Ні з ким з усіх соціальних працівників, які приходять до нього, йому так не подобається бути разом, як з Наталією, каже Анатолій Олексійович. І поки вона хутко порається на кухні, він грає їй музику зі старих платівок.